цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя, і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Клянусь! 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 Продовження історичного екскурсу до часів Другої світової війни, коли на Бродівщині створені перші відділи УПА. Українські повстанці боролися проти німецьких фашистів і більшовиків. Тож із закінченням Другої світової місія борців за волю України не закінчилась, а набрала нового змісту і нової форми. Останні воїни УПА на Бродівщині загинули в середині 50-х років, стверджує директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, котрий не лише розповів нашому кореспонденту Наталії Кутняк про післявоєнні роки збройного підпілля УПА, а й провів журналіста місцями у Бродах, які ще зберігають пам'ять про те, як розправлялися з відважними борцями за Україну. Кого повстанці вважали більшим ворогом, німецьких фашистів чи більшовиків? Ну, взагалом, вони воювали і проти німців, і проти більшовиків. Звичайно, основним ворогом це були більшовики, оскільки оці події 39-41 року показали справжнє обличчя визволителів. Далі подальша боротьба, але загалом воювали проти німців, проти нацистів. У нас багато таких сутичок також було з німцями. 43-44 рік, чимало повстанців було, чи підпільників ОУН було ув'язнено і знищено гестапо в нас на Брідщині, особливо після подій якраз проголошення акту відновлення української державності. Так що воювали і проти німців, і проти більшовиків. Хоча, якщо так подивитися по втратах, по сутичках, то звичайно, що більше можна так можна сказати, ворогом були більшовики. Хоча, знову ж таки, ми дивимося на часові рамки, на умови, в яких це відбувалося. Німці вони були недовго, так, більшовики були довше і до того, і втрати були значно більшими в боротьбі з радянською владою, тому що відповідно були кинуті сили і відповідно ще від ситуації ставлення до цього визвольного руху і до тих ідей і визвольної боротьби, до ідеї України і так далі. Хоча, кажу, німці також гестапо, ми знаємо позицію, вони розстрілювали, знищували, заарештовували учасників підпілля. Просто вони мали менше часу і менше уваги звертали, тому що вони мали більш глобальніші проблеми, пов'язані з війною, з радянською армією. Оскільки Броди – це на межі з Волинню, так, де зародилася УПА, чи можемо вважати, що тут серед усіх населених пунктів Галичини найшвидше зародилася українська повстанська армія? Якщо говорити так по самому розвитку націоналістичного руху, то в принципі так, тут Броди ще в тих далеких часах, навіть, кажу, міжвоєнного періоду за Польщі, тут вже були ті відгомини боротьби за незалежність, ще тут певні відділи, які партизанські відділи, на початку 20-х років, які тут заходили на терени Бродівщини, воювали. Але якщо ми говоримо про Польщу, період Польщі і пізніший час, так, тут так і всюди були оці відділи боївки, які там, наприклад, в період 39-го року формувалися, роззброювали ці відступаючі польські частини, які втікали в вересні 39-го року. Тобто такі боївки цих ОУНівські, вони там, наприклад, чи в тому самому Ясинові, Підгірцях, в Пеняках, в інших селах, вони формувалися, роззброювали. Але стосовно впливу в Волині, то він дуже відчутний справді в 41-42 роках, коли вже на Волині оці формувалися ця Поліська Січ, Бульбоборовця. Так, от ми бачимо з мемуарів, навіть в книзі «Броди і Брічна», яка вийшла в 88-му році в Торонто, що сюди, от Броди вже були, як то кажуть, вже на вістрі тої боротьби, хоч відділів тут не було, але місцеві патріоти, вони знали, що відбувається на Волині. Сюди через кордон, який німці влаштували між генерал-губернаторством і рейхскомісаріатом Україна, такий проходив по старому австро-угорсько російському кордоні, то сюди переходили люди, зв'язкові, за ліками. Ну і з 42-го року тут активно функціонувала так звана зв'язкова лінія, яка з'єднувала Галичину і Волинь, куди йшли різні транспорти. Транспорти з одягом, транспорти з зброєю, переводили людей. Тобто тут йшов такий зв'язок, і через що ця така особливість нашого краю, це вона полягала в тому, що ми були якраз на межі, і ми були зв'язків.
зв'язком між тими територіями українськими і землями. І через що багато людей з нашого краю вони були в тому задіяні. Ну, дуже багато історій від тих людей, які не були прямо задіяні, скажімо, десь в збройній боротьбі, але люди того віку, вони обов'язково були задіяні, в принципі, для організації тих переходів. Так, наприклад, я знаю, що село, там зв'язкова лінія, вона йшла від Волині, там через Білявці, Берлин, Копен, Пониковицю, і йшла далі, так, на Кадвубиська і далі йшла. То, ну, зокрема, переправа через річку Солонівку. Відповідали хлопці, ну, за спогадами зі села Білявці. Так, ми там не бачимо дуже багато, ну, військовиків, там упівців з цього села, але ми знаємо, ну, як працювали чітко, розповідали старожили, вони відповідали за переправу в великий міст. Багато хлопців одночасно за ніч переносили, ставили на річці Солонівці, переправлялися, той міст забирався, ніс переносився кілька кілометрів, ховався. І так відбувалися ці, як називали їх, нічні фірманки, які йшли з Волині в Галичину, чи в Карпати, чи на Поділля. Тобто, але якраз наша територія була на межі. І через що ще до створення таких постійних відділів самооборони, відділів Української повстанської армії, тут боротьба, ну, така боротьба йшла, тобто підпільний рух, він тут набував досить таки серйозного масштабного розмаху. Які завдання виконували і хто їх ставив перед повстанцями? Ну, завдання тут були чіткі, був провід, провід ОУН, який керував визвольним рухом. І якщо говорити по цій вертикалі, я говорю, якщо про УПА, то ми кажемо про УПА Захід, так, ми кажемо про цю військову округу Буг, і ми говоримо, далі така йде вертикаль тактичний відтінок Пліснецької, тут вже курені сотні, тобто йде чітко. Якщо говоримо про підпільне, націоналістичне, як таке, то Брідське, ну, наша Брідщина, тут діє в Брідський надрайонний провід. Відповідно, Брідський надрайонний провід, він включав в себе три районних проводи, це Підкам'янський, Пониковицький і Бродівський. А надрайонний провід, він входив до окружного проводу. Окружний провід був в Золочеві, був окружний провідник, який підпорядковувався краєвому проводу, а краєвий провід відповідно цьому вже центральному проводу ОУН. Тобто йшла чітка вертикаль управління і відповідно, ну, були певні інструкції, певні вказівки, як діяти, коли діяти. Було, звичайно, певний такий простір для ініціатив вже місцевих керівників, тому що не завжди ситуації є штатні, але відповідно такі інструкції, це командування, воно йшло чітко в руслі того, що відбувалося взагалі в національно-визвольному русі на Україні, тому що це було єдине командування, і цей рух, він мав чітку і, скажімо, розмірену, наспрямовану спрямованість, так, мав чітку спрямованість, тому що знали діяти, як діяти, коли діяти. Наприклад, були чіткі вказівки стосовно там, от, періоду з німцями, так, вступати, в яких випадках вступати, в яких не вступати. Наприклад, польський фронт чи боротьба з поляками, вона була другорядним. Те, що зараз таке політичне питання, вона була не основним, тобто поляками заборонялося, тобто, скажімо, робити якісь акції проти польського населення, проти, звичайно, жінок, старих, дітей і так далі. Були лише відплатні акції, які були відповіддю на дії, вчинки відділів армії Крайової. Також була відповідна політика стосовно виявлення і тих боротьби з радянськими партизанами, тими диверсійними групами. Ну і відповідно пізніше оце формування, розформування відділів, як воно відбувалося. Це все відбувалося централізовано, згідно наказу головного командування українським підпіллям. Якщо говорити про кількість людей, задіяних в оце національно-визвольне підпілля періоду Другої світової війни, що можна сказати? Ну, тяжко, таких цифр, напевно, зараз немає, тому що період Другої світової війни, ну, якщо ми говоримо за німців, то це невеликі, що, ну, починали формувати відділи, так, починали формуватися сотні, там сотні, це могла бути там 100, 120, трошки більше, часом трошки менше. Тобто ми говоримо про діяльність одного курення, то ми можемо говорити про там десь до 500 людей, наприклад, так. Ну, це дуже такі умовні цифри, і такої кількості немає, але ми не враховуємо цих ланок, які діяли, так, от тих ланок місцевих, тих станиць,
звен чи ті ланки самі низові. Скільки їх було? Наприклад, от село Суховоля, воно мало 4 таких ланки. Так? Була станиця і було 4 таких ланки. Тобто інші села, вони залежно від кількості населення, від організації, від напрямків, вони мали свою структуру, свою сітку націоналістичного підпілля. І якось дуже складно порахувати загальні. Їх можна порахувати оці кількість учасників національно-визвольного руху по втратах. Так? По втратах, скільки загинуло, скільки було суджено, скільки було людей вивезено в Сибір. Поки що такі цифри ще немає. Це кілька тисяч, я думаю, людей, так попередніми даними, які загинули збройно. Просто поки що складно сказати, тому що такого загального цього немає. Загального списку, загальної кількості немає, але він є, він складається, тому що і вийшла книга пам'яті вже у Львові, де є про якраз суджених, репресованих радянською системою людей. І вийшла і Михайла Романюка книжка, вже не одна вийшла по окремих таких територіях, по окремих цих селах, так, деякі матеріали вже зібрані є і списки. Але це далеко не все. І треба то все перераховувати, і що відносити, і кого відносити. Період німецької окупації для нас є дуже складний період, оцей перехідний, коли тут були фронти, які втрати були. Тобто це завдання істориків? Це завдання міждисциплінарне завдання? Ні, це завдання істориків, це завдання, в принципі, навіть і небайдужих людей, тому що тих людей, родини яких постраждали, тому що ми знаємо, що зараз відкрилися архіви, що зараз є можливість доступу до досліджень, що є можливість знати багато про свою родину. Відповідно, коли ці інформації будуть підняті, коли воно буде відкрито, то ми зможемо десь робити якісь узагальнення. Отже, пане Василю, місця у Бродах, які нагадують про боротьбу з українською повстанською армією? Місць в Бродах є дуже багато, напевно, що не всі ми знаємо, але от період, особливо цих 40-х років, прихід радянської влади, він ознаменувався, звичайно, що репресіями проти повстанців, проти мирного населення, проти людей, які допомагали, чи членів родин. Наприклад, ми стоїмо зараз біля місця того, де колись ще від часів Австрії був магістрат, за Польщі був магістрат, тут була тюрма, і ця тюрма є дуже така сумнозвісним таким місцем, бо був двір магістрату, який в період 44-го, 45-го, 46-го років був огороджений колючим дротом, на якому розвішували тіла вбитих повстанців для опізнання. Про це згадувало дуже багато наших, скажімо, бріщан, спогади, яких доводилося записувати. Вони розповідали про те, як бачили, як люди проходили і тут на цій огорожі колишнього магістрату вивішувалися ці вбиті понівечені тіла повстанців. Так само в пізніших роках ці тіла на опізнання вже починали виставлятися в районі на площі Ринок, неподалік від пошти. Також це вже кінець 40-х, 50-ті роки. Це також ці місця, які були, скажімо, використовували органи, радянські каральні органи для залякування, для тримання в страху і так зневажання оцього національно-визвольного руху на Брідщині. Багато місць ми не знаємо, на жаль. Також є спогади про те, як викидали на сміття тіла повстанців, що в районі замку, де також є останки, людські останки, які ще потребують дослідження, вивчення. Також є спогади, як люди викрадали ті тіла з-під замку і вивозили, тобто хоронили на сільських цвинтарях. І таких місць, напевно, є більше нас на Брідщині. Ми знаємо про Підкамінь, ми знаємо про Забулиці, ці колишні районні центри, де також вчиняли НКВД-сти, вчиняли наругу над тілами вбитих повстанців. І потім ці масові поховання, які відкривалися, розкопувалися, проводилися ексгумації на початку 90-х років. І встановлювалися такі пам'ятні знаки. Що можемо сказати про особливості боротьби української повстанської армії на Бродівщині?
Якщо говорити про особливості, звичайно, це згадана вже оця розташування нашого краю. Так? Це була межа Галичини і Волині, де сходилися якраз оці всі зв'язкові лінії, де йшли ці валки, переходило дуже багато людей. І це така відповідальність, яка лежала на населенню Брійщини, на тих ланках, які забезпечували ці зв'язки. Вона була досить таки велика, і якраз цей стик областей, пізніше який використовувався повстанцями, так чисто використовуючи бюрократичну систему радянську, багато керівників, провідних керівників базувалися якраз на стику різних адміністративних утворень. І вони переховувалися тут. І через що, ну, це є така важливість, відповідальність для місцевого, для нашої місцевості. Крім того, якщо ми говоримо про Брійщину, то район села Маркопіль, Звижень, Батьків, це були такі території, де базувалися провідники УПА. Це було місце перебування Василя Кука, так само ці Пеняцькі ліси, де відбувалися різні такі зустрічі вищого командування Української повстанської армії. Якщо говоримо про особливості, ну, звичайно, що особливостями національного руху це є постаті, так? Ми згадали вже Петра Федуна Полтаву, ми згадали Юрка Федорука Лемка, цього провідника на східних і центральних українських землях. Також треба пам'ятати і згадати Юліана Матвієва Недобитого, також уродженця нашого краю, який коріння Берлин, Білявці, де батько був його вчителем, директором школи, який звідси також виховувався, тут навчався в гімназії і потім став керівником ОУН Буковинського краю. Також слід згадати ще інших таких визначних керівників, ну, наприклад, які були пов'язані з нашою Брійщиною. Знаємо, що в часи польського періоду, з часи німецької окупації в нас жив, працював такий відомий діяч, один з перших ідеологів ОУН Юліан Васиян. Тобто він проживав тут, у Бродах, також працював деякий час в цьому українському допомоговому комітеті. Тобто, знову ж таки, це є постаті визначні, які залишили глибокий слід і відіграли важливу роль в українському національно-визвольному русі 30-х, навіть 40-х і 50-х років. Я думаю, що якщо так, то за кілька років ми будемо мати вже таку менше-більше, таку чіткішу картину, яснішу картину про цю боротьбу. Враховуючи, кажу, це, що є вже напрацьовано, враховуючи цю можливість і доступ до архівів, враховуючи те, що ми бачимо, така добра тенденція пішла, що ці документи, які викопуються десь там в лісах, ну поки на Тернопільщині, на Львівщині, вони передаються в музей Тюрма Налонського, які фахівці його відкривають, опрацьовують, зберігають, консервують, досліджують. Тобто, що йдуть такі добрі тенденції, які показують, що ми будемо знати правду про свою історію найближчим часом. Ну, хоча якщо не буде якихось інших таких колізій політичних. Ну і якщо ця справа отримує таку більшу, ширшу підтримку громадськості. Це важливо, тому що підтримка тих досліджень, тих поїздок, тих таких збору матеріалів, опрацювання і видання, це є дуже важливо в той час, коли ми перебуваємо в стані війни проти того самого ворога, який був і 75 років тому, так, і менше, і 80, і 60. Тобто це є дуже актуально і це є важливо. Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним. Робити все для захисту наших бійців. Обороняти Україну, захищати її суверенітет. Якнайшвидше ставити хлопців на ноги. Вкласти всі здібності та знання. Героїв наших у холоди зігрівати. Не пожаліти життя, здобуваючи правду. Ніколи не зрадити українському народові. Присягаю. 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 14 жовтня. День захисника України.